Дорогі друзі, щиро вітаю всіх вірян, всіх православних з великим святом Пасхи. Великодні свята найбільш очікувані для нас навесні. Зазвичай саме з них починається справжня тепла весна. Цей рік, вже другий рік поспіль, ми не можемо відсвяткувати велике свято так, як ми любимо це робити, як ми звикли це робити. Ми маємо обмеження, і я закликаю вас дотримуватись цих обмежень. Це дуже важливо для того, щоб ваші рідні і близькі були здорові. Але наші отці зроблять все для того, щоб ви змогли посвятити свою пасочку, посвятити свій кошик і відсвяткувати в родинному, вузькому колі гарне свято. Здоров'я всім! Здоров'я нашим родинам, здоров'я нашим дітям, здоров'я нашим батькам. Щастя і добробуту в кожну славутичку і українську родину. Святом вас! З великою Пасхою!